ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Президент підписав закон щодо протидії насильству за ознакою статі та домашньому насильству. Документ включає і покарання за образи в інтернеті. Тему ми обговоримо з гостями студії: Тетяна Семикоп, голова громадської організації «Громадський рух Віра, Надія, Любов», та Лілія Леонідова, депутатка Одеської міської ради. Вітаю вас, дякую, що ви тут. 10 років в Україні тягнули з ратифікацією Стамбульської конвенції. Тепер ми маємо закон, який враховує позиції документу. Чому це важливо? Ну, це завжди було важливо. І до ратифікації Стамбульської конвенції ми знаємо, що зараз така велика частка і спілкування, і пошуку інформації іде саме через інтернет, через соціальні мережі і так далі. Тому це важливо було достатньо давно і на часі, але ми знаємо, що час трошки в нас пішов іншим шляхом, бо в нас війна, і це також наклало якісь часові обмеження. Але я дуже рада, що цей закон таки підписан. І чому це важливо? Тому що більш за все від сексуальних домагань в інтернеті страждають діти. І я вивчала статистику, за даними статистики Глобального безпекового фонду дітей, кожна 8-ма дитина у світі страждає від сексуального насильства або домагання через інтернет. І це десь приблизно 300 мільйонів дітей. Це цифра, яка вражає, і з цим потрібно працювати і накладати покарання. Але ми розуміємо, що це тільки перший крок щодо ратифікації законопроєктів, які передбачає саме Стамбульська конвенція. Я не думаю, що це зразу приведе до того, що будуть покарання і будуть доходити до саме сплачування штрафів. Це ще повинен пройти деякий час. Ще півроку чекати, поки набере чинності закон. Чинності закон, але, давайте так, чесно, ми досі бачимо мізерну статистику, коли справи по домашньому насильству чи гендерно зумовленому насильству доходить до суду. Це менше, ніж 2% зараз від тої кількості звернень, які існують. Тому це все ще буде потрібна дуже потужна інформаційна компанія. Це потрібна ще сприйняття людей, населення взагалі. Тому що це неприпустимо і що за це дійсно буде покарання. І це, якщо брати там за аналогію стосовно закону покарання стосовно домашнього насильства і гендерного насильства, я думаю, що це ще декілька років ми будемо працювати з цим дуже потужно, для того, щоб це принесло користь і результат. Тетяна, на вашу думку, чому онлайн-сфера потребує такого правового регулювання? Ну, по-перше, ми живемо в сучасному світі, де інтернет і саме публікації в інтернеті займають дуже багато часу, як у дітей, так і у дорослих. І не тільки пошук інформації, яка корисна, але й пошук якоїсь цікавої інформації. Дуже часто люди стикаються з такими фактами, коли натикаються на дійсно образливі фото чи це якісь пости. І це дуже неприємно. І ми не знали, що з цим робити, бо на самому ділі, насправді, в нас не було засобів реагування, заходів реагування на такі випадки. І це важливо, я вважаю, ще й тому, що це перші кроки по імплементації Стамбульської конвенції. І ви знаєте, от та статистика, що привела Лілія Васильівна, вона дійсно вражає. І ми дуже мало приділяємо уваги, коли дійсно домашнє насильство носить характер сексуальної надруги. Ми дуже мало про це говоримо. Ми говоримо про психологічне насильство, економічне насильство, так, фізичне насильство. І дуже мало в нас зафіксовано фактів сексуального насильства. Як розпізнати домагання в інтернеті? Які маркери?
Я можу на власному прикладі. Ви знаєте, ми як батьки не завжди, ну навіть зараз, коли в інформаційному полі дуже велика увага вже приділяється і цьому законопроєкту, і до законопроєкту випадкам, ми як батьки не дуже розуміємо, як це працює. Я приведу приклад, при якому можна прослідкувати процес. Насамперед, якщо стосується дітей, підлітків, це дуже поширено, це створення таких чат-ботів або груп, в яких доєднують велику кількість дітей по всьому світу. Я зараз не кажу тільки про Україну. У мене був випадок, коли мені дитина каже: «Мама, можеш мене вітати? Мене там призначили адміністратором, главною в якоїсь групі». Мене це так трошки насторожило. Що за група? Це шкільна група? Чи це, я не знаю, вона там в кружках різних? Може це якісь кружки? Вона каже: «Ні, це там, от я підписалася на групу, там підлітків дуже багато, ми спілкуємося, і там є якийсь дядя, який керує, і він відбирає». Дійсно, нам мені стало так підозріло і цікаво, і я попросила її надати мені подивитися, що це за група, і я була вражена тим спілкуванням, і я розумію, що це перший був крок для того, щоб ми написали скаргу на цю групу, ми все зробили. Але, знову ж таки, це один із таких інструментів, яким використовують такі дорослі дяді або тьоті, які впливають на дітей, і потім вони вже маніпулюють їх підсвідомістю, в тому числі із таким і сексуальним підтекстом. Тому я дуже раджу всім батькам дуже уважно спілкуватися зі своїми дітьми, цікавитися їхніми групами, їхніми підписками. Бо нам здається, що це там не страшно, але це все, ми пам'ятаємо там рік чи два роки, коли був цей спалах дитячого самогубства, коли через інтернет якось ігру і групу вони вчиняли такі дії. Це перший шаг і перший такий крок для того, щоб, по-перше, перевірити, чим займається ваша дитина і з ким вона спілкується. Я розумію, що це достатньо важко, тому що я не перейшла на той крок, щоб заборонити, щоб там наказати, налякати. Це спілкування, в першу чергу, і довіра до дітей, і дітей до батьків. Таких випадків дуже багато. А давайте публічні площину, коли в соцмережах коментують жінкам або чоловікам, більший ступені це жінки, те, що я бачу. Жінки-політикині, жінки, які лідерки. Ми дуже багато разів читаємо з Тетяною Євгеньовною ці коментарі, коли переходять на зовнішність, коли переходять на якісь там сексуальні вподобання тої чи іншої, вішання цих стереотипів. І це публічно проходить. Я маю надію, що через деякий час ми скажемо, що ми подолати все одне це не зможемо, бо шахраїв дуже багато, і Україна, на жаль, зараз лідує в тих позиціях щодо дитячої порнографії. І ця статистика дуже страшна. І ми розуміємо, що цей закон не подолає. В нас були вже нормативні акти, які перед цим стосовно саме дитячої порнографії. Але це явище дуже розповсюджено, і зачасту ці люди, які це роблять, знаходяться фізично, не в Україні, не в межах нашої держави. Але це вже той крок, який дозволить працювати, говорити про це публічно, не просто говорити і випускати це в повітря, а говорити про реальне покарання. Воно не таке жорстоке. Я б, як на мене, зробила більш жорстоке, особливо, що стосується дітей, та і не тільки дітей. Але це вже перший крок, який дозволить про це говорити і реагувати. Наприклад, закон номер 8329 передбачає, за принизливі повідомлення сексуального характеру в месенджері можна отримати штраф до 2720 гривень. Це якраз до питання покарання. Давайте почуємо ще одну думку. Ігор Шавров, адвокат, долучається до нашого ефіру. Ігорю,
здравствуйте. Добрий день, шановна студія. На вашу думку, чому онлайн-сфера потребує правової регуляції? Тому що багато речей у нас вже тривалий час робиться онлайн. І це цілком логічно, що онлайн також регулюється, як і інші сфери, з якими стикаються особи кожен день. Багато речей проходить в Фейсбуці, в приватних месенджерах, в приватних повідомленнях, в тому числі і питання пов'язані з насильством, домашнім насильством. Я хочу наголосити, що законопроект, про який ви кажете, вони ж внесли зміни не тільки нову статтю щодо сексуального насильства онлайн, а були внесені зміни і в статті щодо вчинення насильства за ознакою статі домашнього насильства, невиконання забороненого припису, який є в нашій країні також. Просто що це доволі нова практика, але це не означає, що це нова практика в світі. Існує Стамбульська конвенція, на виконання якої були внесені зазначені зміни. І це нормально, в принципі. Секс-злочини онлайн, яка їх специфіка? В контексті цієї статті слід сказати, що це не тільки так звані дікпіки, але будь-які злочини. Це, по-перше, не злочин, це адміністративне правопорушення. Перше. Це зміни в Кодекс про адміністративне правопорушення. По-друге, це пов'язано з вербальними, невербальними натяками, будь-якими принизливими повідомленнями, картинками, склоненням к будь-яким діям та тому інше. В контексті, наприклад, дітей ми розуміємо, що такі правопорушники можуть шантажувати дітей, наприклад. І це нормальний спосіб захистити їх. Єдина специфіка заключається в тому, що існує деяка приватність, і порою тяжко встановити особу, яка вчиняє те чи інше правопорушення. І в цьому є проблема, тому що треба в першу чергу встановити особу, яка буде притягатися до адмінвідповідальності, і скласти відносно нього адміністративний протокол, враховуючи деяку анонімність, порою тяжко встановити, хто ця особа. Але можливо. А як зафіксувати факт насильства, що відбувся в інтернеті? Слід зазначити, що Кодекс адміністративних правопорушень зазначає як джерело доказів, будь-які докази. Тобто це може бути скріншоти, повідомлення, відеозаписи і тому інше. Новацією в даному випадку є те, що до протиправних дій відносяться саме дії повідомлення в приватних месенджерах, тобто не публічні якісь дії, тобто можна дати особисті повідомлення, показати, заскринити, надати поліції та притягнути особу до відповідальності. Проблема, по-перше, буває встановити вказану особу, але це можливо також зробити, так зване вичислити по IP. Таке також буває, таке також можливо зробити. Ігорю, який має бути алгоритм дій постраждалого? Давайте, якщо це доросла людина, вона розуміє, що це сексуальні домагання, що робити, як це зафіксувати і куди звертатися? Зробити скріншоти, заскрінити, хто відправляє такі повідомлення, тобто це або номер телефона, або фотографія на зображення будь-які, тобто зафіксувати факт, саме що вказана людина або з акаунту вказаної людини відправляються будь-які повідомлення. Потім заскринити самі повідомлення або зберегти відео. І після цього, чуєте мене? І після цього зробити заяву в поліцію. Як можуть розслідуватися справи такого характеру? Це адміністративне провадження, дуже швидко це робиться.
тобто складається адміністративний протокол, потім постанова про протягнення. Постанова, до речі, ця, вона в суд поступає. Але, я ж кажу, є певна дискреція щодо збору доказів, тобто доволі швидко і просто робиться. І останнє питання. Закон набере чинності через 6 місяців з дня його опублікування. Яка тут процедура? І, я так розумію, підзаконні акти мають бути ще дописані, так? Ні, це закон про притягнення, про відповідальність, тобто немає будь-яких підзаконних актів, тому що Кодекс адміністративних правопорушень сам по собі містить процесуальні аспекти. Тобто просто закон опублікований і відраховуємо 6 місяців з дня його опублікування, і тоді він набуває чинності. Дуже просто. Ігор, я вам дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Ігор Шавров був з нами на прямому зв'язку. Лілю, от та історія, про яку ви розказували, так, дуже класно, коли в дітей, в батьків є довірливі стосунки, дитина звернулась до мами, показала, сама все розказала. Так не у всіх буває, на жаль, інколи так ситуація заходить в якийсь глухий куток. Як тут робити, коли дитина залишилась сама наодинці, так, і вже відносно неї відбувається злочин фактично? Ви знаєте, по-перше, я хотіла б сказати, що є така міжнародна організація ECPAT International. Вони вже дуже багато років працюють саме проти комерційної сексуальної експлуатації дітей. І саме сфера інтернету для них є пріоритетом. Бо дуже багато фактів вони виявляють, вони інформують поліцію різних стран, вони надсилають фото і так далі. А, розробляють політики відповідні. Дійсно, наші діти дуже часто залишаються наодинці і важко проконтролювати, що саме вони там, чим займаються в цей час. І дуже вероятно, що якийсь дядя вже до них скоює таку, скажімо так, грумінг, тобто він підбирається до дитини дуже ласково, обдурює дитину. Є дуже багато вже запобіжників, коли можна встановити контроль за часом користування інтернетом дитиною, чи окремих програм, якими може користуватися дитина, можна зробити вибірку. Дуже хороша програма, сучасну програму має телекомпанія «Київстар». Вони розробили такий посібник саме для батьків про безпеку дітей в інтернеті. І я вважаю, що це дуже актуально і правильно. І якщо б інші такі мобільні наші оператори робили так же, то це було б дуже здорово. Але я ще раз хочу наголосити, що це стосується не тільки дітей, а й дорослих. І жінки дуже часто потрапляють, і до нас звернулась жінка, це було декілька місяців тому. Вона знаходиться в процесі розлучення з чоловіком, і він саме домагається її таким чином. Він надсилає зранку і ввечері їй фото своїх геніталій. Вона дуже плакала, вона розповідала, вона вже його і блокувала, і міняла телефони, він знаходить якимось чином. Це їй неприємно, і вона не знала, а що робити. І ми теж думали, а що, насправді, а що робити? І я дуже рада, що є такий сучасний закон, коли можна такі дії просто пресікати. Тобто ми зараз такі дуже сучасні, по-сучасному дітям розказуємо так про правило згоди, про правило трусиків. Тобто секс-освіта, на щастя, зараз більш краще розвинена, ніж раніше. Тобто змалку дітям купують відповідну літературу і все поступово розповідають. Правило згоди в інтернеті, я так розумію, не працює. Тобто це фактично насильство, коли чоловік знаходить колишню так або дружину так. І надсилає, дивись, і тобто йому цікаво надсилати такі повідомлення приватно. Ну, йому цікаво на реакцію вивести жінку. Але да, це неприпустимо. Я розумію, що навіть
правило згоди в інтернеті також повинно бути, так? Якщо це приємне, да, так, і прийняте стосунки для двох сторін, так, чому ні? Ніхто це не заборонює. Але коли це йде от такий тиск емоційний, це неприпустимо, і це да, дійсно буде покарано от, там, штрафом і так далі. Я хочу сказати, що тут можна розказувати дуже, там, як поводитись з дітьми, але найголовніше – це спілкуватися. Спілкуватися з дитиною. Я впевнена, що кожна мама чи кожен батько зможе знайти той ключик, який… Я знаю, у мене приятельці також було шантажування. І без психічного тиску на дитину це було вирішено. Да, правоохоронні органи, на жаль, не відреагували, але і школа відреагувала. Тут, знаєте, тут можна, знову ж таки, в нас зараз є нова постанова, яка зобов'язує, знову ж таки, присутність в кожній школі. Ну, раніше це називалося шкільний офіцер, зараз це перейменовано. І ось ми зараз на останньому кластері з ГЗН говорили, що з вересня місяця в кожній школі буде присутній так безпековий офіцер поліції, в тому числі із таких питань. І тут треба, знову ж таки, працювати з педагогами, з психологами шкільними. Знову ж таки, з поліцейськими, які будуть представляти права дітей у школах. Освіта. І знову ж таки, це повинно набирати такий інформаційний, да, більше розголос. Тому що, да, дійсно, треба нам всім вчитися розпізнавати це. Нам всім треба вчитися, які зараз існують такі можливості, да, достукатися до дітей і дорослих. Але я хочу ще зауважити, що мене тішить, що в цьому законопроекту приділили окрему увагу щодо заборонних приписів і невиконання їх. То це, як на мене, це дуже важливо, бо ми стільки знаємо таких випадків, коли є заборонний припис, і він, звісно, не виконується кривдником ні з якого боку. То зараз це також штраф. Да, це, мабуть, знову ж таки, на мій погляд, це погляд тих людей, які працюють з цим. Це недостатньо, але це вже також великий крок для того, щоб кривдник зрозумів, що заборонний припис повинен виконуватися, і він існує. І тут, я думаю, що якщо правоохоронні органи, поліція і ті, до кого будуть звертатися з такими злочинами, буде реагувати от правильно по всім цим вимогам і штрафи і так далі, то це також один із запоруків успіху, тому що ми знаємо, скільки буває таких випадків, коли та йдіть, ви поміряєте. Да, поміряєте завтра, і все буде добре. Ви владнаєте всі свої стосунки, негаразди, і чого ви прийшли. Зараз ще є така, коли визивають на виклики щодо домашнього насильства, якщо це повторно, і або забирають заяву. Ми ж знаємо, що лавова доля – це жінки відкликають свої заяви, їм там шкода. А немає заяви – немає справи. Так. Зараз навпаки, коли ти визиваєш другий, третій раз, а заяву до цього відкликала, на тебе, на постраждалу накладають штраф. І це дуже велика проблема зараз, бо жінки, ті, хто вже сплатив штраф, вони вже не телефонують поліції. Вони вже розуміють, що їм зараз ще раз накладуть штраф. Їх будуть карати. Так. А ви ж розумієте, що постраждалі, вони емоційно нестабільні. Вони і психологічно це дуже великий тиск на них. І коли ще і така... Я розумію поліціянтів, бо зараз дуже багато, велике навантаження, і дуже багато пішли захищати нашу державу, і кадровий голод присутній і в правоохоронній системі. Але... це з цим також треба працювати і доводити так, що це неприйнятно, тому що, на жаль, зараз стало дуже багато випадків, коли раз, два, три, а на четвертий вже смерть жінки. Як дати відсіч кривднику? Який алгоритм дій має бути? Дуже влучно адвокат розповів сам механізм.
треба звертатись до правоохоронних органів. І ви знаєте, мені дуже подобається, що в цьому законі є і адмінроботи, крім штрафа, так. Та, і адмінарешт. А я до 10 діб. Так. А я б ще, знаєте, от, на місці судді адмінроботи призначила би в жіночій громадській організації. Отак, щоб йому промили добре мозги, щоб він вже думав наперед, чи можна це робити, чи ні. І я думаю, що це спрацювало би краще, ніж корекційна програма. Так. Які є європейські практики покарання? Ми тут багато говоримо про покарання, так, що це мало, тут штрафи такі невеликі, або там 10 діб ув'язнення, що теж 10 діб відсидить і далі можна... Європейська практика практично така, от як так. Зараз пишеться наше законодавство. У нас дуже хороше законодавство. Але дуже серйозно вони відносяться до проходження корекційної програми кривдниками. Тобто, якщо ти не відвідуєш програму без поважної причини, так, відмовився чогось, то це тоді це злочин. І тоді він буде знаходитись в місцях позбавлення волі. І ще, корекційні програми в багатьох країнах Європи, вони платні. Кривдник сплачує послуги цієї програми. І це правильно, і нам так треба. Так. Лілю, чому не можна мовчати, коли сталася наруга? Ну чому? Бо це безпека, в першу чергу. Бо це життя. Да, ми навіть це психологічний стан людини. І тут мовчати не можна навіть не тій людині, в відношенні якої стається ця наруга, а і оточуючим. Тобто не можна це замовчувати з того приводу, що, по-перше, це зараз набирає таких масштабів дуже вже серйозних, і ми розуміємо, що якщо не кричати, то надалі буде ще гірше. Ну, це, як, знаєте, зараз статистика, на жаль, з гендерно зумовленого домашнього насильства, вона росте кожним роком. З одного боку, ми розуміємо, що це довіра до правоохоронних органів і тих суб'єктів, які працюють з постраждалими. З іншого боку, ми розуміємо, що воно росте, бо війна, бо економічне, психологічне навантаження дуже велике на людей. І про це треба говорити, про це треба роз'яснювати в школі підліткам, дітям. Я взагалі вважаю, що це повинно, про це треба розмовляти з дитячого садочку і роз'яснювати, що таке інтернет, якщо ми кажемо зараз про інтернет, що таке інтернет, яка є небезпека і загроза в інтернеті. Бо нам здається, що це дуже зручно, це дійсно зручно, це сучасний такий спосіб швидше, да, комунікацювати, вирішувати питання, робочі, там, сімейні і так далі. Але є і небезпека, про яку ми не говоримо в інтернеті. І про це треба говорити для того, щоб наше суспільство було стабільним, не було таких випадків. Я ще раз кажу, що випадки, коли жінку нещодавно в нас був випадок в Одесі, коли жінка визвала поліцію, написали припис заборонений, а на слідуючий день він їх підстеріг, коли вони йшли зі школи і ножем, і маму, і доньку. Тобто, от якщо говорити от такими простими прикладами, розумілими для всіх, то це один, так. Це один із прикладів, чому про це треба говорити, розмовляти, працювати з дітьми, працювати з дорослими, працювати з жінками, чоловіками і так далі. Стосовно, я повністю згодна з Тетяною Євгеніївною, стосовно корекційних програм. На жаль, вони в нас не працюють. Ну, можна так сказати. Навіть якщо суд виніс, що кривдник повинен пройти, по-моєму, з 12 два доходить, да? І то не повну програму проходить. І це також не працює, але зараз за це вже є покарання. Таке невеличке, але це вже, я маю надію, що буде стимулювати. І дивіться, в нас же стигма, що це корекційна програма, це все, я там... І, мабуть, якийсь ненормальний.
Але це просто про робота з психологом. Виховний такий процес. Це виховний процес розуміння. Ми ж розуміємо, що не завжди там, да, ну, ми ж не гребемо всіх під одну грібінку. Ми розуміємо, що ситуація буває різна, да, і може і кривднику також треба допомога. Ну, це ж корекційна програма, це не покарання. Це про допомогу кривднику зрозуміти, що відбувається, і зробити так, щоб цього більше не відбувалося. От якщо ми всі будемо розуміти саме в цьому контексті, то, мабуть, і зміниться цей підхід. Я теж дуже закликаю не мовчати про насильство, якщо з вами чи знайомими це трапилось. Телефонуйте 102, розірвіть це коло. Я вам дякую за розмову. Тетяна Семикоп, Лілія Леонідова були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.